8 червня в залі Тячівської районної ради провели навчальний захід, присвячений практичним аспектам сфери публічних закупівель. Це перший такий захід, організований з ініціативи народного депутата України Василя Петьовки для представників територіальних громад Тячівщини, Тячівською районною та міською радами. Сама ідея, щоб ми проводили такі семінари, подав народний депутат Василь Васильович Петьовка, бо до нього дуже багато, скажімо, звернень з різних територіальних громад. Практикум провела експертка з більш як 20-річним досвідом роботи у сфері публічних закупівель, 10 із яких у Міністерстві економіки Тетяна Колісник. Тривалий час фахівчиня працювала в департаменті публічних закупівель, входила до складу робочої групи, яка розробляла законодавство в цій галузі. Постійно публікується в журналі «Держзакупівлі». На сьогоднішній день сфера достатньо активно змінюється, розвивається, є свої плюси, є свої мінуси. І, звичайно, всім, хто причетний до цієї сфери, потрібно враховувати всі оці новинки, тому що на сьогоднішній день занадто велика відповідальність, фінансова відповідальність всіх замовників. І тому, скажімо так, всі заходи присвячені для того, щоб мінімізувати ризики в першу чергу від замовників, тобто наших сьогоднішніх слухачів. Під час п'ятигодинного навчання уповноважені спеціалісти та бухгалтери комунальних установ громад отримали чимало корисної інформації про види і процедури закупівель, особливості та підводні камені спрощених закупівель та відкритих торгів. Кажуть, такі заходи дуже актуальні і корисні, адже сфера закупівель стрімко змінюється. А такі заходи роз'яснюють норми законодавства для новачків стосовно того, як правильно планувати закупівлі, використовувати бюджетні кошти відповідно до норм. Серед учасників семінару були не тільки новачки, а й досвідчені спеціалісти. Закупівлями займаюся майже 15 років. На протязі цього періоду вони по-різному називались, мали різний статус. То державні закупівлі, то тепер офіційна назва їхня – публічні закупівлі. Законодавство дуже змінювалося з роками. Актуальність нинішнього семінару саме присвячена тому, щоб підготовити окремо уже визначених уповноважених осіб, якщо говорити про нашу громаду, у кожному визначеному навчальному закладі або закладі медицини і спорту, в тому числі, адже на території нашої громади усі заклади загальної середньої освіти, дошкільні навчальні заклади є самостійними, мають свій бюджет, мають свого бухгалтера, мають свою визначену уповноважену особу. Багато представників громад, які працюють у сфері закупівель, замислюються над питанням, як правильно організувати свою роботу. Як показує практика, постійно якісь зміни в законодавстві, постійно певні якісь такі на практиці в нас виникають необхідності слідкувати за змінами. Ми мусимо йти в ногу з часом, мусимо на практиці вдосконалювати. І даний захід, який сьогодні нам проводиться, дуже корисний для нас. Ми працюємо у цій сфері. Ні один договір ми не можемо заключити, не оприлюднивши його, не створивши звіт. І більші договори у нас є газ, світло, то треба робити або спрощену, або тендер. Це є дуже гарне навчання. Даний захід був сформований, передбачений і організований за ініціативою народного депутата Василя Петьовки. І завдяки на сьогоднішній час нашому місцевому керівництву, це голові районної ради пану Юрію Берінде та також Івану Ковачу, міському голові міста Тячів. Сьогодні ми маємо змогу отримати для себе нові знання, здобутки, які ми можемо перенести на практику. Щира подяка всім організаторам, які до цього долучилися. Учасники навчання сподіваються, що практика організації таких заходів матиме продовження, адже це сфера, де весь час треба тримати руку на пульсі і підвищувати рівень знань.